гоняли корову? Гоняла я корову на росу, посрачався мені медведик у лісу, і медведик, ну, мой батюх, ну, ти не тронь мої коровушки, і не тронь мої коровушки, і не губи мої головушки, я коровушку доїть буду, своїх діточок кормить буду. Гоняли корову, гоняли, такими вербою гоняли, тоже дикую конопашу. И это, ешь пашу зеленую, водицу свеченую, на это Юрой приказывали, яку гоняем рано коровку. Так. А був який період, коли говорите, обряд уволі не проводився? Чи він завжди проводився? А войну хто проводив? Война 4 роки йшла, по лісах були. По лісах були, хто тут? Тоді матері пойдуть, щоб не вбили німця, якого вбили, щоб хоча б взяти який кусок хліба, розкопати ямку, да взяти якого жита чи пшениці, да жодних молої, да поїсти самі, не тільки робота. Вже кончилася війна, вже ми ходили коргода, то водили, співали. А ж тоді давали не такі присмаки, як сьогодні, да? Сьогодні там... Тоді ж, то тепер присмаки, які хочуть, тоді ж не було ради, що куска хліба дадуть. Ага, а ще що давали? Кусок хліба? Кусок хліба, яєчко вже розживалися після війни. То вже яйце хто дасть, а як було жити тоді? А заходили у кожну хату чи ні? Заходили, хто винесе пирожка, хто винесе пампушки, хто яєчко винесе, далі порозживалися вже, робили, да порозживалися вже. А ось цей хліб, який сьогодні пекла, наш вчора випекла, так? Цей каравай, він завжди пекся одним чоловіком, чи вся вёска пекла, кожен там свій? Вже пекуть. Всі пекуть. І я пеку, і друге пече, і ти печеш, усі пекуть вже. Щоб був який хлібець був. О. Ну, як його ніяко упригожували чи ні? Чи це вже зараз так почалося? І тоді пекли хліб. А хто ж біднота була, не було ж і муки, то тоді пекли, кого є трошки, да вже розбагаття, то вже печети хліб. То вже теж йдуть матері на роботу, то вже тут тобі, ти пекла, то вже і тобі дасть запитати, щоб білосо вселився, щоб коровки ходили і по паші, і щоб у село не заходила ніяка хвороба, щоб розчитати тепер в больниці все, а тоді ж усе шептулі були, шептали, то вже ти хліб ділять, щоб у тебе родила пшениця, да яке жито, да, щоб у мене родило, да де це все колись уже не одному ділять. А ось глядите, сьогодні, коли возили хоровод, то казали, що як хлопці вибирали дівчат. І раніше так само було? Чи це вже так зараз стало? Було і тепер так, і тоді так. Ну, це тільки свято отримується не тільки урожаю, так? Ні, от це чого від хвороб, від хвороб. І хлопці можуть собі приглядати дівчину? І хлопці, да, щоб дівку вбирати на цей праздник, кажуть, щоб дівку вибрати, щоб була розумна, да хороша, да умна. А як її вибрати? А я знаю, як убирали. Понаравиться, да беруть, а іншу ж матері не хочуть. І батьки хлопців. Коп з того роду взяти, коп з того роду взяти. Ага. О. А вас як вибрали? Так само? Ми були теж на роботі, познайомилися, нагуляли, дружили, гуляли. Да вже поженилися, годом 4 дружили. Тепер теж некоторі розписуються, не розписуються, коли вже розписувалися. Які є діла у нас були. Да діти як годували, ми ж самі годували, тепер любота годувати. А тоді ж стирали ж ми самі дітям. А тепер любота дітей годувати. Ну так, а ось глядите ще, а вінки тоді так само плелися, а откуль? Ну, з чого? А барвінок у нас росте, барвінок рос. Багато у кого барвінок росте, а там і мої сусідки зараз росте, на Могилицях росли, то пойдемо на дівочки, кого нема, то пойдемо на Могилиці, да кам простите, мертвує, простите, бабу і дядиму, хочемо барвінку да вурвом, то гаїм копеєчку яку кином. Да вже п'ятом'янки цапи. Ну, це називають тільки дівчата, не жінки, які... Дівчати, тільки дівчати. Ага. Дівчати. А тепер уже всі співають, а тоді на дівочки співали. А ось ще розкажіть, коли ласка, ось там по вёсці йшли граблі, ну, хлопці несли граблі, зорку і... Да. І що вони ще несли? Граблі І що? Зараз я записала. І фартухи. Фартухи. От, слухайте, от так як тепер. А навошта зорка? Це ж як колядна зорка? А я вже не знаю, навошта зорка. Щоб Бог дав, да, щоб добре жив, щоб чекай, не було нічого в селі, то зорку водили. Ясну зорку водили, називається, ясна зорка. От тобі.
да виді ту зурку, да вже радий, що йду, у нас є ж зародим вже хліба, а конфету вже раді були, А вже коли конфети зробили. конфету раді були. А ось глядзіце, гэта прызываецца такім, каб год быў уражайны, так? А калі ён быў неуражайны, то што казалі? Нешта не так пашло на Не свят? так, не так. Не так провели? Не так провели. Да Бог дождю не дає, да Бог сушу усушить. О, а як уже збирається до всі, вже хоч не хоч, а ході на корову, то вже Бог родить будеш. Хоч не хоч ти. От я тепер не хотіла, а мені ж машина приїхала до забрала. А вы не хотели? Не хотіла, вже не хочеться. Ага. І гуляла, і ходила з малий год. От тобі, а тепер вже не хочеться, постаріла баба. Ну, лічыцца, чым больш людзей, тым больш ураджайны год, да? Да, Чым чим більше людей. А заўсёды на гэтым полі вадзілі, на якім ну вось на Водили, початку? а тут росте, а другий год там росте. Ветерок. А другий год там росте, то теж йдуть по полу. А вадзілі на той поле, якое засейваецца? І ці сіяли туди водили, А, і ці сіяли, то туди водили. Тепер тут одне сіють, а на другий год у другому мовці сіють, і ще виходять. вы следите, вам 88 годов, так? А вы памятаете гэты обряд смоленства? Смоленство. А колькі вам годов приблизно тады было? Там 3-4, калі? А що, 3-4, мені було 4 роки з половиною, як війна почалася. А 4 роки тягалася по лісу. По лісу тягалися, хати ж попалили наші, да по лісу тягалися. Да в лісі ж були, а далі вже проживалися, да ваша хата сталася чи моя, то збиралося по 3 сім'ї у хату. Да вже збираємося, да вже матері нас відправляють, понараджують, куски позаплітають, ленточки красні. Як дівочка, то ленточки красні заплітали. А вже як пойде замуж, то вже ленту не носили. Тоді ж у всіх коси були, тепер постригуєтеся, а тоді ж куски теж у всіх. То вже як пойде замуж, вже косу заплітай, ну косника красного не заплітай. От такого.